Медовий ярмарок у центрі міста. У городку влаштували благодійний розпродаж меду. На прилавках містяни виставили різноманітну продукцію власного виробництва. Ініціатор ярмарки Роман Ющишин каже, частину виручених коштів від продажу цьогоріч віддадуть на Збройні сили України. Минулого року благодійність у нас була на підтримку літніх людей. Цього року хочемо долучитися підтримкою Збройних сил. Скільки хто зможе пожертвує з учасників, а встановлена межа 10%, не менше. Ми вже передали 500 таких ємностей, щоб кожному солдату в руки можна було дати. На ярмарку відвідувачі купували як вироби з меду, так і сам мед на будь-який смак. А на прилавках можна було зустріти також і букети із сухоцвіту, солодощі та свічки ручної роботи. Продаємо ми медову продукцію, мед, пилок, пиргу, сотовий мед. Хотів би звернути увагу на пиргу. В нас є, мало хто з неї знає, люди питаються. Вона дуже корисна для організму людини, особливо хто після операційний або після антибіотиків. Взяли участь у ярмарку юні вихованці літнього табору при храмі Святого Юрія. Там молодь навчається бджільництву. В той момент, коли ми мали можливість, мали потребу якраз займатися цією справою, вийшло сонечко, бджілки зраділи і полетіли в поле, і жодна бджола нікого не вкусила. Це просто реально, дуже велике чудо. Ми закінчили роботу з медом, почався дощ. Упродовж ярмаркування місцеві посадовці нагородили учасників районної спілки пасічників за наполегливу працю.